Пане Олеже, ще одна гаряча тема – це ліквідація чи вбивство, скажімо так, це буде правильніше, доньки Дугіна, це є російський пропагандист, вона, зрештою, теж пропагандистка. Звинуватили знов українців, як завжди, ФСБ, мовляв, це Азов. Наскільки ця версія взагалі тримається купи, чи вона логічна хоча б трошки? Ну, ви знаєте, дуже дивно, ФСБ за добу видає повністю результати розслідування, що все вже відомо, хто замовник, хто виконавець, а потім передає всі матеріали до слідчого комітету Російської Федерації, які повинні провести оперативно-слідчі дії і з'ясувати, ну, слідство в цілому, і з'ясувати, хто замовник, хто... Дуже дивно так дивитися. Ну, те, що нас звинуватили, тут, в принципі, сумніву не було. Але там зараз є вже уточнення, і замовником цієї дівчини є спецслужби Великобританії. Тобто, фактично, Російська Федерація звинувачує британську корону в тому, що вони замовили цю доньку Дугіна, а Україна, начебто, руками українців виконали це замовлення. Так що тут ми вже тут на другорядних ролях, і на сьогоднішній день Росія фактично кидає виклик Великої Британії. Подивимося, як далі будуть розвиватися події. Хоча я скажу так, от я послухав там заяви російських пропагандистів, мені дуже сподобалась заява Сіманян, яка сказала, що треба негайно нанести ураження по центрам прийняття рішення для того, щоб запобігти таким заходам чи таким діям. А от я б її підправив, сказав, що головний центр прийняття рішення – це Кремль. От якщо ви нанесете удар по Кремлю, то ваші всі такі замовлення можуть бути скасовані.